Привіт-привіт! А зараз у нас урок читання. Спішу вам повідомити, що нам необхідні сонечко та промінець. Спершу розгорнемо сторіночку 82 у підручнику «Промінець». Так. Пригадаємо, що минулого разу ми вивчали літеру «щ», яка позначає звуки, нагадуйте? «Шичи». Правильне сполучення двох приголосних звуків «шичи». Зараз ми читатимемо з вами віршики, у яких зустрічаються ці звуки. Ваше завдання, коли чуєте цей звук, у першому віршику робити оплеск. Пропоную разом повільно прочитати цей віршик. Горщик. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Молодці! Тепер я читатиму повільно. Ви будьте уважні та робіть оплеск самі. Горщик. В мами є великий горщик. Мама в ньому варить борщик. І такий смачний той борщик, що ми ладні з'їсти горщик. Дуже добре, ви, мабуть, впорались усі. Наступний віршик називається «Хрущ і плющ». Хрущ – це така комашка, а плющ – така рослинка. Читаємо разом повільно. Дощ хлющить на зелен плющ. Під плющем сховався хрущ. Каже весело плющу: не боюся я дощу. Читаємо ще раз, але трішки швидше. Хрущ і плющ. Дощ хлющить на зелен плющ. Під плющем сховався хрущ. Каже весело плющу: не боюся я дощу. Ви можете потренуватись читати цей віршик все швидше і швидше. Наступна – вимовлянка. Це такий текст, який потрібно чітко та швидко вимовляти. Коли я вам його прочитаю, ви зрозумієте, чому так потрібно робити. Як на груші грушки вродять, на ній хлопці верховодять. Верховодять, тобто знаходяться у горі. Влазять наверх цієї грушки. Вершки на грушці, так. Хто ще є ще дещо? Дещо є ще хто ще? Хто ще є ще вище? Як ви думаєте, для чого потрібно виразно та правильно читати цей віршик? Так, для того, аби правильно розуміти сенс цього вірша, про що в ньому розповідається. Пробуємо ще раз. Ви можете не дивитись у підручник, а лише повторювати за мною слова та правильно їх вимовляти. Вимовлянка. Як на груші грушки вродять. А тепер ви. Повторюємо ще раз. Як на груші грушки вродять, на ній хлопці верховодять. Хто ще є ще дещо? Хто ще є ще дещо? Хто ще є ще? Дещо є ще. Дещо є ще хто ще? Де ще є ще? Хто ще? Хто ще є ще вище? Хто ще є ще вище? Хто ще є ще вище? Хто впорався, великий молодець. Хто лише раз або декілька разів помилився, можете потренуватися. Зараз ми можемо відкласти наш підручник «Промінець». Зараз розгортаємо підручник «Сонечко» на сторіночці 139, яку ви повинні були прочитати вдома.
Якщо ви були дуже уважними, то ви зможете доповнити речення, які я спеціально робитиму незавершеними. Отже, ваше завдання, коли я зупинюсь, назвати слово, яке написане у віршику. Дощик, дощик, ти вже? Злива. Плаче груша, плаче слива. Ти періщить. Заходився, тобто починав періщити. Соловейко застудився. А тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Так, звичайно, що із медом. Для того, щоб полікувати свою застуду. Чудово, можемо перегортати сторіночку. Зараз на сторіночці 141. Будьте уважні, прослухайте текст, який називається «Київ». Після тексту будуть запитання. Київ. Стародавній і юний. Столиця нашої держави. Колись Київ вважався одним із найбільших і найбагатіших міст Європи. За багато віків Київ пережив і побачив немало. Ще раз він зазнав жорстоких ворожих нападів. Мешканці міста мужньо боролися проти ворогів. У наші дні Київ росте і будується. З року в рік наша столиця прикрашається новими будинками, палацами, проспектами. У Києві вперше в Україні було споруджено метро – підземну залізницю. Київ – одне з найзеленіших міст світу. Особливо багато в ньому росте каштанів. Недарма ж квітка каштана стала символом цього міста. Отже, якщо ви були дуже-дуже уважними, ви запам'ятали, що квітка каштану стала символом міста Києва. Що ми ще запам'ятали про Київ? Те, що Київ – столиця України. Те, що вона будується із року в рік, стає все більшою. Про те, що це місто найзеленіше у світі. Ви ще не забули, що на кожному нашому уроці ви будете отримувати домашнє завдання. Отже, зараз ваше завдання вдома читати надзвичайно швидко, наскільки у вас вийде, віршик на сторіночці 141. Зараз я вам його прочитаю. Мені зірка відкрила секрет і на вушко шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета – Земля. Ваше завдання – прочитати цей віршик швидко. Наприклад, ось так. Мені зірка відкрила секрет і на вушку шепнула здаля. Є на світі багато планет, та найкраща планета – Земля. Приємного вам читання! Па-па!